Міністр ахови здоров'я може неузабаві видати постанову об обов'язку носити так звані медицинські маски у громадських місцях у Польщі, заявив головний совєтник прем'єр-міністра по питаннях медицини професор Анджей Хорбан. Аналогічний загад діє у Німеччині уже кілька тижнів. У Польщі ще можна прикривати рот і нос любим способом, наприклад, шаліком. Після введення нових правил використання пластикових масок так само може бути заборонено. Справа у тим, щоб використовувати пристойні маски. Принамсі, так звані хірургічні маски, не кажучи вже про ці маски з фільтрами, заявив професор Хорбан у ефірі одного з польських державних телеканалів. Ви повинні викинути усі ці псевдооборони у сміттєве відро, забитися про їх, сказав Хорбан. У суботу раніцей по радіо Z міністр охови здоров'я Адам Надєльський заявив, що це тільки рекомендації, а не обов'язок. Офіційне рішення ще не з'явилося. Откуль прийшло же це рішення? У сувязі з повеличенням кількості випадків так званої британської мутації коронавірусу у Польщі. Розповсюджується нашмат хучей і простей. На думку лікарів, звичайна маска або пластикова можуть не заборонити від заражання таким вірусом.